предель. А что здесь происходит? Здесь получается захват нашего здания, там, где мы работаем. Мы, правда, сейчас не работаем, бо отключили свет. Из-за того, что, так называемый новый властник Иванов, это его команда, Вот они теперь уходят, понимаете? Бить, наверное, будут, а мы будем защищаться. Не, я понимаю, что вы стоите, вы же со стороны Иванова. Короче, это наемные эти, наемные люди, которых он привел, чтобы бабушка... И вот эта наемная бабушка, да. Это тоже наемная бабушка, которую привели. Да. Работаю здесь. Вечером приезжали, я вас видела. Вы сломали нам замок, это наша работа. А почему вы не заходите? Сломали замок, мы не можем зайти. Сломанный замок, следы. А вот это тот, который называет себя... Есть у нас видео доказательства. Вы не заметили, он камеру. Ну вот пойдите посмотрите, где я портил вам замок. Я стою все время здесь. Хорошо, уже все посмотрели. Он пришел Иванов. Да. Вот это он, да? Да. Добрый день, а вы можете прокомментировать происходящее? Представьтесь, пожалуйста. Иванов Олег Анатольевич. Что здесь происходит? Я хочу попасть в центральный объект. Это ваш объект, я правильно понимаю? Документально все уже решено. А каким путем вы пытаетесь попасть туда? Сейчас приедут правоохранительные органы. Вы полицию вызвали, да? Конечно. Я понял, спасибо. Дело в суде, какое он имел право портить имущество, какое он имел право, никакого абсолютно, это все незаконно. Извините, вы, простите. Документы находятся в правоохранительных органах. Я знаю, кто вы. А что вы снимаете? Чтобы мы уже... Можете почитать все. Право власного. Потому что не ведутся никакие суды сейчас. Я признан по данному уголовному делу потерпевшим. Даже так? Да, вот это документ. Я понял. Вот документ, который подтверждает право собственности. Я попросил данных людей предоставить документы о том, что... На площадях эти, да? Да. О том, что где, в каком суде находится дело. Мне ни один из представителей... Никто ничего не может. Не предоставил. Какие-то люди пытались меня оттолкнуть, применить ко мне физическое меры воздействия. Мне пришлось вызвать правоохранительные органы. А, вы уже вызвали еще... Смотрите, вот представитель появился. Ага, понял. Это уже второй наряд. Сейчас приедет следственная оперативная группа и будет фиксировать данный факт. Понятно. Спасибо. Добрый день. Я вас слушаю. Я констатирую. Вы хочете написать заяву? Да, мы хотим. Давайте, лучше хоть писать. Давайте. Ось человек, бачу, як ломали. Дело в суді. Я знаю, що є слід досудового розслідування. Ні. Воно вже направлено до суду? Так. Ні, не те, друге. Хорошо, Thank you.
від того, що вона совершила мошеннические действия. Вона була, це ще було давно, це ще з 90-х годів. Вона була під слідством, вона сиділа в тюрмі. Ну, це було судебно розбирання. І директор у нас Піщанська, Євгенія Давидовна, ну, все ми працювали все время. А Євгенія Давидівна зараз є? Так, да, вона пише заяву. Вона пише заяву. Відкройте мені, будь ласка, двері, я хочу зайти. Ви зламали замок. Ви поламали замок. Ви зламали замок, і ми вас не будемо об'єм. А ви хто? Працівник. Я собственник. Ні, а ми тут собственник. Командитного товариства вже не було. Чому ви ламаєте двері? Що таке? От, пожалуйста. Що таке? Що таке? Зачем женщину дарить? Що він? І свідетельно пише, що примінив фізичну силу, ударив жінку по голові. От це все пише. А ви міліція, це що? Ви бачите?
Возьмите ухвалу. Возьмите, пожалуйста, зайдите в суд, передавайте, я подъеду, вас заберу, заедем в суд, возьмете ухвалу. И после ухвалы предоставите тут прессе тут ухвалу на проведение определенных действий. И тогда я просто зайду. Будь ласка, да, мне нужно попасть в помещение. Вы с ухвалой идите и зайдите в помещение, пожалуйста. Ну так вот, мне больше ничего не надо. Мне подъехать забрать вас, отвезти в суд. Если надо, я сейчас подъеду к вам, поеду с вами в суд. Ну, пришли без 27 утра, сломали нам замок. 27 утра. Да, сломали нам замок. Мы вызвали полицию, сами все поприбегали, поприбегали. Один приехал 4 поездов. Следователь говорит, Андрей, следователь звонит. Следователь звонит, еще не следователь ОРЭ. Что это за следователь? Что на нем можно кричать? Продаж, как это так? Мы видели, что він сидів, Іванов сидів у следователя в машині, він на місці. Ми лично бачимо. Яка зараз ситуація? У вас там вода, електроенергія є? Електроенергія залишилася, нема монірок. Просто дежуримо. Ми 2 місяці не... Ви кожен день не приходите? Звісно, сидим, дежуримо. Ви міняєтесь, ви там приходите? А сейчас все прибегли, потому что это такое. Как это на себе? Не вода есть. Вот там. Ситуація з самого початку. Тут є Іванов, який зараз є, ну я вважаю так, рейдерським захопленням захопив підприємство, намагається захопити це приміщення. До того там була людина, яка успадкувала частку собственного капіталу цього товариства. І вона успадкувала частку, але вступити по закону вона не могла в управлінні цього товариства. Вони були декілька судів, в 2014-2015 році, всі суди він програв. Потім, на мою думку, і це буде, я впевнений, в суді буде підтверджено, що це було зроблено незаконно, бо у них є переважне право на купівлю цієї частки в капіталі. І вони, суди не звертаючись, знайшли одного реєстратора державного, який знаходиться в Чутово, єдиний, що в Полтавській області захотів перереєструвати це підприємство. І таким чином, фактично через цього державного реєстратора, який знаходиться в Чутово, він намагається людей забрати це приміщення. Він зараз є по реєстру. Він є директором, тому що він ці статути зробив. І
копію, ну, оформив на себе, не на себе, а на підприємство, дублікат про встановлюючі документи на це приміщення. Зараз поданий позов до суду, до адмінсуду для скасування всіх повністю реєстраційних дій з метою того, щоб повернутися до того, як воно було. На мою впевненість, це 99,9, це незаконно. Тому що реально і інші суди підтверджували по цій ситуації, яка тут відбувалася. І зараз чекаємо розгляд справи, адмінсуд, коли буде казати, що ще не знаю. Сьогодні буде вирішене питання про відкриття провадження. І сьогодні буде подано дві заяви про забезпечення позову, що стосується заборони на відчуження цього нерухомого майна, і що стосується на вчинення будь-яких реєстраційних дій. Мається на увазі переоформлення на когось учаску статутного капіталу. І ще хочу звернути увагу, що Іванов, у мене є інформація, і зараз її перепровіряють, він намагається перереєструвати на себе це майно. Але реєстратори міста Полтави і Полтавської області відмовляються йому це робити, він їм різні документи приносить, до тої реєстрації, щоб перереєструвати його на себе. Але відмовляються, це добре, вони розуміють, що це незаконно. І, наскільки мені відомо, 31-го вже є офіційна йому відмова, від 31.08.2017 року. Зараз ми хочемо з'ясувати, це саме було. Тобто він намагається, досі продовжує, намагається незаконно цим заволодити. І сьогодні таким чином питався сюди проїхати. Кущинський Вячеслав, юрист. Вячеслав, з А тот, кто якобы продал, правду говорят, в России находится? Це зі слів, да. Со слов. А ви конкретно не знаєте это, правда, неправда? Прізвища. Свідоцтво права на спадщину я не бачив. Там воно повинно було громадянство було прописано. Поки що. Наскільки відомо, то так. А в этом направлении ви работаете? Ви розыскиваєте этого человека, как все произошло, происходило? Или нету необходимости? Необхідності немає, тому що є реєстраційні дії, які були звичайні реєстраторами тут, в Полтаві. Відповідно, ми оскаржуємо дії реєстраторів, він нам, в принципі, не потрібен, бо це службова особа вчинила, це, на мою думку, неправильні дії. Дякую. Так, дівчата зараз подають, усувають судові доліки і подають клопотання про забезпечення. Там вже все буде. Єдине, що код ваш. Код. Це вони прийняли. Ні, річ. Так, ваш особисто. Розумієш, вам просто. Ніхто не нарушає закону. Я дві подали. Це там общі слова. 3800. 1600 лише тоді документа, а так, що ми їх подалиш. А це воно разіться. Тому що у нас там позивників багато, вони почитали там. Там ми повністю скасовуємо всі реєстраційні дії, які були вчинені, їх там 5 штук. Він же що, він же тюрмо, він же там у нього про те, що він вступив там, потім про те, що вас виключить статті, що в цьому році, 5-6 реєстраційних дій. Ми повністю всі скасовуємо. Я хочу не сильно. А, это вот у нас. Ну, это спокойно. Там стояв інший, ну, між по областям, ну, це менше інстака в цьому рейді, бачив інші по областях, як живає тут сільськогосподарські підприємства. Просто вона люди обробляє, вони ще тут інвестують. Ми вже ж подали позов на скасування всіх реєстраційних дій, які були вчинені Івановим, і от він витік із реєстру, представляє, що він власник. А там 5-6 реєстраційних дій, так, ми зараз вже судді. Зараз розплачується судовий збір, сьогодні відбувається, ми не будемо відрекомендувати. Заяву про усунення недоліки також оформлено, там судовий збір не безплатно. А якщо він вже 5 прийде? Будемо так. Пока, на жаль, поки що юридично, скажімо так, вийде так. Якщо він прийде, я слышав по телефону, він з кем-то розговорив, рішення суда. Воно за день не виноситься, це рішення суду. Воно у нього вже вроді би є. Я не знаю про таке рішення, я його не бачу. Я не знаю, що за рішення. А якщо, наприклад, ви уходите, жінки залишаються, і він приходить з цим рішенням суду, дійсно жінки? У нього може бути рішення суду, тільки єдине, яке повинна поліція буде виконувати,
виконують разом з виконавчою службою, це якщо буде про усунення правил, ну, про усунення перешкод в користуванні, да? І там буде перечислено, кому саме усунути перешкоди, щоб не заважали. Він прийде і скаже з виконавчою службою, з поліцією, скаже, будь ласка, це єдине рішення суду, яке набрало законної сили, тільки тоді він може... Якщо він пред'явить таке... Його немає, вони відповідачами повинні бути, вони повинні були відомі про це. Це вже просто буде нахабство, якщо вони ще про це не знали. Так. Це тільки за їхнє, вони повинні бути відповідачами. Ну, вони не в курсі. Ми по реєстру дивились, немає це, я не знаю, що там вийшло. Можливо, право власності він хотів визнати за цим майном. Теоретично я це представляю, але це право власності повинно бути зареєстровано в реєстраційній службі. Право власності має державна реєстрація. Тобто, відповідно, у нього є рішення суду, але воно не зареєстровано. Тим паче, знову ж таки, вони мають право його оскаржити, бо це порушує їхні права. Давайте гіпотетично. Ви не знайшли це в реєстрі, все. Ну, він приходить і показує цю бумагу. Навіть допустимо. Якщо, ну, все одно, воно повинно бути зареєстровано в реєстраційній службі. По реєстру. Подождите, нету, ну, він показує. Ваші, ну, ви, мабуть, цілий день тут жити не будете. Рішення, ну, я розумію. Але, на жаль, а що зараз, жінчинам робити? На жаль, зараз тільки таким чином можна, ну, по-іншому ні. Тільки, ну, протидіяти таким, ну, юридичним. От так от. Ну, а діло в тому, що якщо він покаже такий документ, поліція обязана буде йому предоставити можливість вийти. Тобто, якщо він з поліції. Правильно? Це виконавчої служби. Рішення суду на законі не поліція. Хорошо, він з виконавчої служби. Я допускаю вже все, тому що в нашій країні все, що хочеш, можеш. Я впевнений. Такого рішення немає. Це на дно. Ви просто не допускаєте мислі і не представляєте себе такого. Я представляю, ну, такого рішення винести, не повідомивши 8 людей про проведення суду, ну, зараз, ну, це треба бути суддє просто, ну, грубо кажучи, повністю бути здоровим, ну, чесно скажу. Такого, тобто, якщо таке теоретично произойдет... може, але, ну, я для себе представляю, що це, ну, не масштаб точно цього кафе. Це якби там щось відживали якийсь завод, то можливо так. Можливо, хтось би, ну, я дуже впевнений, що ні. А що жінчинам робити? Ну, от, вони протистоять. А якщо їх поліція почне оттісняти? Поліція не буде. Не буде, так? Да? Поліція, ну, на жаль, поліція основні, да, ну, вони повинні діяти. Він не має права застосовувати фізичну силу. Тобто, ну, це не за... Ну, оттісняти там каким-то образом. Да, вам, ну, понятно. А заходіть можна туди? Через окно лізь. А вон, посмотрите, цивіну. Так, поламався? Да, сверлили дрелью. А хто сверлил?